Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, працюємо в твоєму місті і сьогодні говоримо про міські бюджети і дрони. Верніше, про ті витрати міських адміністрацій, які вони витрачають на допомогу Збройним силам, які це об'єми, чи може цього бути більше і що в цьому заважає. Про це говоримо з нашим гостем Валерій Веремчук, депутат Львівської міської ради і голова Народної самооборони Львівщини. Вітаю, Валерій. Доброго дня. Валерій Веремчук, депутат міської ради Львова, одночасно засновник, керівник Народної самооборони Львівщини. І якраз з Валерієм про це, я сподіваюся, вийде дуже предметно говорити, тому що з одного боку, тобі доводиться голосувати за міський бюджет, приймаючи ті чи інші статті витрат. З іншого боку, Народна самооборона Львівщини, яка працює вже з 2014 року, займається активно волонтерською діяльністю і останній час якраз була зосереджена і залишається, мені здається, зосереджена на закупівлі великої кількості дронів, які йдуть для наших воїнів. Тому давайте, може, так почнемо прямо з дуже простого питання. Чому не можна, наприклад, кошти бюджету міської ради взяти і спрямувати на закупівлю дронів? Ну, я би не сказав, що не можна. Більше того, ми на початку року заклали 500 мільйонів на потреби саме сил оборони, на потреби Збройних сил України. І на попередній крайній сесії ще додали 100 мільйонів. Тобто на сьогоднішній день 600. І я впевнений, якщо ми ці кошти використаємо, а використання цих коштів – це теж є певна процедура, тобто вона використовується на запити військових частин, виключно на їхні запити, на їхнє звернення. Ну і там два варіанти. Або йде перерахунок на ту, скажімо, їхній рахунок передачі коштів, звана субвенція на військову частину, хоча вони, як правило, просять, щоб ми закупили, ми як місто знайшли можливість, швидше прискорили цей процес і закупили необхідне їм обладнання, устаткування, в тому числі і певний вид там дронів, і передали вже готовий, скажімо так, продукцію. І як тільки ми використаємо кошти, які сьогодні в бюджеті передбачені, однозначно, ми будемо, чи якщо ми бачимо, що вони вичерпуються, ми значно будемо додавати цю суму коштів, тому що, ну, якби всім зрозуміло, що сьогодні це питання номер один, і це не тільки йдеться про військові частини, які там дислокуються у Львові, чи платять ПДФО у Львові, та, як сьогодні знаємо, що в багатьох громадах є. Ну, я знаю багато звернень від дуже багатьох колег військових, бо сам їх часто скеровую, їхні листи на виконавчі органи, які, ну, проходять ці процедури. Так, це не, на жаль, це не так швидко, як би хотілося. Це не то, що сьогодні отримали лист, а завтра закупили, бо це бюджетні кошти, рішення відповідні там бюджетної комісії виконкому. Це в межах тижня часу можна зробити. Ну, а от процедура бюджетних закупівель, вона, ну, вона має певну, скажімо, час. Друге питання, що ще правильного, на мою думку, зроблено в місті, ну, поки що за декларативно, це підтримка технологічного кластеру. Про що йдеться? Якщо ми сьогодні з вами з бюджету міста захочемо закупити 100, 200, 500 дронів Mavic 3, це дрони, які всі знають, які самі популярні, самі відомі, скажімо так, і самі легкі в користуванні, які насправді найбільше звернень, саме через по цих причинах, ми їх з вами не зможемо купити. Маючи 100 мільйонів, 200, 500, скільки би ми не заклали. По одній простій причині, їх дефіцит не просто в Україні, а взагалі в світі. Я скажу вже тепер з власного досвіду, 5 тижнів тому ми заплатили суму близько 5 мільйонів гривень польським дилерам, які до того нам продали 260 дронів. Тобто це є серйозна, така потужна європейська компанія, з якою ми вже працюємо там тривалий час. І це на сьогоднішній день... якраз про кошти міської ради. Ні, ми зараз кошти про волонтерські гроші Народної самооборони Львівщини,
які ми зібрали завдяки акції розіграшу одного з автомобілів. Це там 69 дронів, рівна кількість, яка мала би отримати. І питання стояло, що вони ось-ось там з дня на день мають бути, дайте швиденько передоплату, ну, щоб швидше прискорити цей процес. Вже пройшло 5 тижнів, на сьогоднішній день ми маємо ну, певні запевнення, що китайці все ж таки їх відправлять польським дилерам, але на сьогоднішній день вони ще з Китаю не вилетіли, наскільки я розумію. Тобто я це ілюструю як приклад того, що мати гроші на дрони, це не означає купити дрони. Ось, і це проблема ну, в всій Європі. Це не йдеться про одну країну чи про одного дилера-дистриб'ютора. Ми мали таких дистриб'юторів в 6-7 різних країнах. Лишився один, і от який сказав, що я ще маю контракти, я маю гарантії, що це буде все-таки, ви їх отримаєте, ну, але вже ми 5 тижнів, більше місяця, чекаємо цього. Тому ну, теж треба розуміти, що гроші ще сьогоднішній день не вирішують питання купівлі. Що зроблено ще позитивного в місті? Прийнята програмка підтримки технологічного кластеру. Це напряму пов'язано з тими самими дронами і іншими речами, необхідними нашим захисникам. Тому що проблема буде чим далі більша з купівлею китайського продукції, китайських виробників. Ну, бо Mavic – це корпорація DJI, яка з Китаю все відправляється. Це політичні їхні рішення, вони максимально продаються нашим ворогам Росії і мінімізовують це в Європу, розуміючи, що з Європи це переїжджає різними каналами, такими як наш, наприклад, і багато-багато інших в Україну, попадає в руки наших захисників. Ось тому треба максимально виробляти свій продукт, скажімо так, свій дрон, і дякувати Богу і багатьом нашим, скажімо так, хлопцям-інженерам, таких виробництв є багато. Я був неодноразово на випробуваннях, які організовує Генеральний штаб Збройних сил України, і дійсно є вже дрони різних, скажімо так, призначення, розвідники, камікадзе, бомбери, різних тактико-технічних характеристик, різних виробників, їх десятки сьогодні в Україні, напевно, вже більше сотні, і є кілька, напевно, з десяток, які базуються у Львові, зокрема. І от маєте на увазі, що підтримку у виробництві розвитку цих речей тоді забезпечує місто через оцей технологічний кластер? Я сподіваюся, що воно зараз, крім ну там якогось супроводу і декларацій, це буде і в тому числі фінансова підтримка для ну так задумана ця програма, що це була і вони відчули фінансову підтримку. Бо знову ж є певні моменти, якщо дрон не пройшов випробування і не сертифікований в Генштабі, Міністерстві оборони, ну то військові не можуть його закупити, скажімо так, з офіційних своїх рахунків. Ну, теж є питання, як до цього буде ставитися в місті. Але ми ну, насправді робимо все для того, щоб і розуміємо наперед, що з тими, скажімо так, цивільними дронами, відомими, якими сьогодні користуються, там, напевно, 70% буде складніше. Тому це треба переходити на власне виробництво. Ну і, звичайно, підтримувати його максимально, викуповувати їх тут. Хоча, знову ж таки, якщо відверто говорити, це виробництво залежатиме далі від тих самих китайських, тайванських комплектуючих, бо багато комплектуючих, ну скажімо так, ми фізично в Україні і навіть в Європі не виробляється, їх знову ж таки треба заводити з цих країн. Тому, якщо говорити про дрони, можемо довго говорити, багато говорити, але якщо вертатися до бюджету і місцевих бюджетів грошей, так, кожна громада сьогодні може і має допомагати там забезпечувати військову частину. Ну особливо ті громади, напевно, які сьогодні там завдяки військовим отримали сотні, мільйони, десятки то й сотні мільйонів надходження в своїх до власне, своїх бюджетів. Так виглядає те, що однією з причин, насправді, яка була сформульована в цьому реченні, воно полягає в тому, що
Оце от надходження ПДФО за рахунок військових в місцевих бюджетах, причому нерівномірно по Україні, але суттєво зросли. І питання в тому, куди ці кошти будуть спрямовуватися. Я так розумію, що в громади, у влади, можливо, є побоювання, центрально я маю на увазі, є побоювання, що ці кошти можуть бути спрямовані там на непотрібні ремонти. Ну, зокрема, наприклад, мова ж йде там про алею Вишиванки заплановано, та вона така стала символом того, чи потрібно саме так витрачати кошти в місті. По міських витратах, окрім Збройних сил, однозначно у нас є пріоритети. І ще раз, ці пріоритети були зараз, скажімо так, підтверджені рішенням виконавчого комітету. Ну, перше, зрозуміло, те, що я назвав, там, ЗСУ, потреби сил оборони, це програма прийняття спротиву, національного спротиву, тобто там 600 мільйонів. Крім того, у нас є, ну, на жаль, ситуація з обстрілами та і з потребами відновлення, відбудови квартир, будинків, помешкань львів'ян. 100 мільйонів вже виділені і, ну, знову ж, по кошторисах, по вже будуть кінцеві суми, коли будуть кінцеві кошториси, проєктно-кошторисна документація. Наступне питання. Це мова йде про постраждалі будинки внаслідок прильотів шахедів, які були на вулиці Стрийській. Ну, ракет. От ракетних обстрілів. Ну, ми не знаємо, та як буде далі. Сподіваємося, вже не буде таких ситуацій, але ця війна, вона триває. Знову ж таки, в цьому зв'язку є потреби сил ППО, про які ми сьогодні займаємося і фінансуємо вирішення для того, щоб, скажімо так, теж в подальшому вони мали можливість ефективніше, в тому числі, працювати по ворожих дронах, по знищенню. Наступне питання – медицина. Ну, зрозуміємо, та, що крім того, що львів'яни не перестали хворіти, на жаль, в кожного свої хвороби і болячки, у нас щотижня приїжджають евакуаційні потяги з десятками і сотнями потерпілих від війни і військових, і цивільних. Відповідно, обладнання, відповідно, фінансування там певних медичних програм, відповідно, створення умов для того, щоб ми могли лікувати всіх, хто це потребує. Воно, знову ж, залежить від фінансування. Воно потребує фінансування, тому зараз не озвучу точну суму, не готовий, але там це сотні мільйонів гривень саме на потреби медицини. Далі критична інфраструктура. Зима прийде, і ми з вами розуміємо по минулій зимі, що, ну, точно ворог буде робити все, щоб тут було холодно і не дуже некомфортно. Так, і цілком тому правда. До речі, сьогодні якраз було повідомлення ГУР про те, що за їхніми даними Росія знову почала активно вивчати об'єкти енергетики в Україні. Це, відповідно, може свідчити про те, що, ну, нам необхідно готуватися до того, як входити і проходити зимовий період. Ну, маємо вже певний досвід, маємо на сьогодні день вже кращу підготовленість і автономність наших генеруючих підприємств. Лише наша волонтерська структура, я вже навіть не говорю зараз про бюджет, це десятки генераторів, але це генераторів, які можуть живити лікарні, які можуть живити ТЕЦи, цілу ТЕЦ запускати, тобто це потужності мегаватні, котельні. Ось, тобто задача стоїть так, щоб кожна котельня, яка генерує тепло, ну, відповідно, теплу воду по кварталах, мікрорайонах, могла живитися автономно у випадку, якщо, знову ж таки, буде перебита подача струму. Тобто, ну, сьогоднішній день, ну, місто практично, там, зараз не можу сказати по відсотках, але практично до цього готове. Це, знову ж, зусиллями і бюджету, і волонтерської допомоги. Ось, але, ну, зрозуміло, що теж треба тут ще допрацьовувати і фінансувати ці речі. Критична структура. Далі об'єкти освіти.
ну, перш за все, це укриття, нормальні укриття, в яких дітям буде безпечно і комфортно достатньо. А крім того, є ще, ну, на жаль, багато шкіл, садочків, які потребують елементарних речей, там, вікнах, просто по, скажімо, там, енергоефективних, нормальних елементарних речей, ну, які ще на сьогодні теж до сьогоднішнього дня не зроблені. Багато що об'єктів, які є початі в попередні роки, ясно, що минулий рік вони були зупинені, десь не фінансувалися підрядники, у нас досить велика сума була боргу на початок року за виконані роботи, але не оплачені. Ясно, що це ж ці борги треба повертати, бо ці борги, зрештою, йдуть з зарплатами тих ж самих львів'ян і можливістю, щоб підприємство далі функціонувало, не обанкрочувалось. Тобто є і такі видатки. Ну от я практично назвав всі пріоритети, які сьогодні і постанови Кабінету міністрів, і рішенням, тобто, напрацьовані з фракціями, з бюджетною комісією, на якій ми робимо основний акцент. Чи прогнозуєте ви або передбачаєте перегляд міського бюджету самою міською радою? Або, можливо, вам відомо про те, що готуються якісь зміни, наприклад, до бюджетного законодавства, які на рівні закону будуть вимагати, ну, переглядів там постійних оцих от доходів і витрат? Ну, насправді є десь, скажімо, такий ризик, ну, наразі це ще не в формі документів чи норм законопроєктів, про те, що центральна влада, наприклад, захоче трошки обмежити місцеве самоврядування і перетягнути на себе цю там фінансову квоту, в тому числі десь на підставі оцих от сьогоднішніх, скажімо так, якихось проблемних питань. Але тут я, ну, дуже би, напевно, застерігав від цього, тому що сьогодні ми бачимо, що в Міністерстві оборони, і знаємо, це публічна вже інформація, 39 мільярдів гривень, які з державного бюджету були оплачені, перераховані різним структурам, різним підрядникам, на сьогоднішній день, це вже за цей півтора року повномасштабного вторгнення, не були, скажімо так, за них не отримали ми то, що за що платили. Це йдеться про зброю. Зброя, за яку було оплачені кошти, вона, ну, не попала Збройні сили України. Тому сьогодні державний бюджет має достатньо фінансування, ну, для, ну, зрештою, розумію, що Збройні сили України, це перш за все, це, якщо говорити в своєму фінансуванні, воно, перш за все, йде через державний бюджет. Ну, сьогодні також велика допомога йде партнерів, країн-партнерів. Ось. І ці кошти, які є в державному бюджеті, теж на сьогоднішній день не, скажімо так, не використані і не за них не придбано то, що б мало бути потрібно. З різних причин. Ну, ті самі дрони, якщо я не помиляюсь, 40 мільярдів гривень в цьому році передбачено. Це добре, ну, але, ну, ж вони фізично, та сама проблема, їх купити фізично чи виробити фізично за один рік, ну, дуже-дуже складно. Це, для цього треба готувати те, що я говорив про технокластер. Для цього ми маємо мати виробничі приміщення людей, конструкторів і комплектуючі, і багато-багато-багато іншого. Ось. Тому місцевий бюджет все-таки ми можемо швидко реагувати на ті проблеми. От я, ми там буквально наступного дня, коли були атака по цивільних наших інфраструктурі, по наших житлових будинках, ми, це було вночі, наступного дня ми вже виділили в день з міської ради 100 мільйонів гривень, буквально за 2 дні напрацьована програма, бо фінансуватися може тільки по програмах, це було в п'ятницю, вже була проголосована програма, в понеділок, в четвер вже виконком розподілив ці гроші. Тобто, розумієте, це в межах там тижня часу приймаються управлінські рішення, які необхідні для того, щоб ці кошти вже використовували. Розуміємо, що з, ну, з державними, скажімо так, інституціями трошки довший період і складніше ця вся процедура відбуває, тому
навіть якщо якась громада, десь, як ви кажете, якась алея, чи якийсь фонтан, чи якийсь стадіон недоречний, я вважаю, теж на сьогодні хтось пробує витратити кошти, то сьогодні дуже легко, це дуже швидко зупинити навіть силами самої громади і просто певним розголосом, якщо, ну, якщо люди цього хочуть і прагнуть. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Думаю, до неї періодично потрібно буде все одно вертатися, тому що, ну, громада не безпідставно цікавиться тим, що відбувається, і вона повинна розуміти, як це все відбувається насправді. Нагадаю, з нами сьогодні був Валерій Веремчук, депутат Львівської міської ради, голова Народної самооборони Львівщини.